продавати пластикові пакети. З 1 лютого українські магазини мають не дешевше, як за 2 гривні. Це другий етап закону про обмеження пластику у побуті. Чи дотрималися вимог закону кропивницькі супермаркети, ми перевірили. 10 копійок? 12 копійок він коштує, воно виживається як 10. Немає мілочі? Тонкі одноразові пластикові пакети в одному з супермаркетів Кропивницького продають за старою ціною. Тонкий пакет без ручок – 9 копійок, з ручками – 12. Для пакування риби, м'яса та сипучих продуктів – безкоштовні. Держпродспоживслужбі роз'яснюють, підняти вартість тих пакетів повинні в магазинах, що продають на касах. Встановлена мінімальна ціна складає 2 гривні на пакет без ручок і без бокових складок, 2 гривні 50 копійок на пакет з ручками без бокових складок або без ручок, але з боковими складками. І якщо на пакеті є і ручки, і бокові складки, мінімальна ціна має бути на нього не менше, ніж 3 гривні. І цих вимог дотрималося в одному з магазинів побутових товарів. Пакети тут по 2-3 гривні. Оце скільки коштує? 2 гривні. Такі 2 гривні, а той, що з ручками? З ручками 3 гривні. Угу. Це у вас з 1 лютого змінилась ціна? Ну, так, як вони закон, так і змінили. Безкоштовно роздавати поліетиленові пакети заборонено. За це підприємці оштрафують від 1700 гривень. За недотримання цього закону, зокрема, продовження надання пакетиків безкоштовно споживачам, передбачені штрафні санкції до суб'єктів господарювання, це від 100 до 200 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, тобто 1700-3400 гривень, і якщо протягом 3 років суб'єкт господарювання повторно вчиняє це правопорушення, то штраф збільшується до 8,5 тисяч гривень. Наступним етапом закону заборонять розповсюдження надтонких та тонких пластикових пакетів. Вона почне діяти з 10 березня цього року. Марія Тарасенко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN.